Вітання всім глядачам нашого телеканалу. На календарі вівторок, 4 серпня. Настав час підбити інформаційні підсумки цієї доби. В студії працює Ірина Марків. Коротко про головне. Потрібна допомога – врятувати дівчинку. Вишківський міст – висока аварійність. Сміттєві затори – розчищення водойм. За минулу добу в Україні виявили 1061 новий випадок інфікування коронавірусом COVID-19. Уже протягом тижня кількість нових випадків за добу тримається на рівні 1000. Станом на ранок 4 серпня загальна кількість зафіксованих випадків – 74 219. Також за вчорашній день померли 26 пацієнтів з підтвердженим діагнозом коронавірусної хвороби. 737 осіб одужали. На Закарпатті підтвердили 66 нових випадків COVID-19, повідомляє МОЗ України. Найбільше хворих виявили в Ужгороді – 14, далі йдуть Рахівський – 11, Іршавський – 10 та Хустський – 8 райони. Також за добу, що минуло, 4 особи померли, 17 одужали та 45 потрапили до лікарні. В загальному в області 5384 пацієнтам підтверджено діагноз COVID-19. Садочки в Ужгороді запрацюють вже завтра, 5 серпня 2020 року. Роботу ДНЗ відновлять завдяки позитивній статистиці захворювання на коронавірус і віднесення Закарпаття до жовтої зони, що дозволяє відвідувати заклади дошкільної освіти. А також відповідно до рішень регіональної та міської комісії ТЕБ та НС, які зняли заборону їх діяльності. Від батьків необхідно лише довідку про задовільний стан здоров'я дитини від сімейного лікаря. Вимоги – це батьки приводять дітей, передають їх вихователям, в приміщення садочка не заходять. Всі вихователі, всі працівники дитячих установ будуть в масках, діти, звичайно, без масок. Обмежень по кількості дітей у групах немає. Це хтось закинув таку думку, що 10-15 – це дискримінація. Середні і старші групи – це від 4 років. М'які іграшки, всякі там коврики, які там все це прибрали, щоб можна було нормально проводити вологе перебирання дезінфікуючими засобами. Заняття максимально будуть проводитися на вулиці. Зараз хороша погода, навіть спекотно, тому максимально, щоб діти були на свіжому повітрі, а не контактували між собою. Дітей батьки приводитимуть на подвір'я до шкільного навчального закладу. Після температурного скринінгу вихователі заведуть їх у групи. Продуктами харчування і засобами захисту та антисептиками усі 30 садочків Ужгорода, включаючи НВК, забезпечені. Приміщення продезінфіковані, персонал проінструктований, запевнив міський голова. Маленька Анна Салцевич родом із міста Берегово народилася ніби здоровою. Однак на 9-му місяці життя батьки запідозрили, що із дівчинкою щось неладне. Побоювання підтвердилися. Лікарі діагностували у дитини спінальну м'язову атрофію. Наразі Анні необхідні ліки вартістю 90 тисяч євро, аби вона мала бодай якийсь шанс на нормальне життя. Анічка Салцевич – маленька дівчинка, якій усього 1 рік і 9 місяців. Проте вона вже дуже хоробра, адже змушена боротися за повноцінне життя. Дівчинка народилася ніби здоровою, проте з 9-го місяця батьки почали помічати, що з їхньою дитинкою щось не так. Помітили, що дитина до півроку, вона сиділа нормально все. Після 9-го місяця вона вже перестала в нас сидіти, на ножки спиратися і слабшить почала. І взагалі приїхали на провірки, це все нам вже сказали, операцію на ножки, сказали були і на ножки, щоб операція була, і взагалі разна провірка, по-разному нас разні діагнози нам ставили. Після численних обстежень у Ганусі виявили спінальну м'язову атрофію. При цьому захворюванні через дефектний ген в організмі людини порушено вироблення особливого білка, без якого гинуть нервові клітини спинного мозку. Як результат, поступово погіршується сигнал до м'язів спини та кінцівок. В усьому організмі наростає слабкість. Це призводить до ускладнень з боку рухового апарату, шкодить розвитку внутрішніх органів, у важких випадках зачіпає м'язи дихальної системи. Є перший вид, що воно вроджене внутріутробне. Другий вид проявляється після 6 місяців. А третій, то вже підлітком, там вже після 10-14 років воно проявляється резко. А це у нас виходить сама два, що після 6 місяців. Ну, бачите, зразу видно не було. Вже їм ближе, коли вже я думала, що дитина ходить, так як дівчинка, вона ходить не змогла просто. Шанс на порятунок є. Мова йде про ліки спінраза. Попередньо відомо, для першого етапу лікування потрібно 5 доз. Вартість однієї дози складає 90 тисяч євро. І перший укол потрібно зробити до того часу, поки дівчинці не виповниться 2 роки. Часу обмаль, адже це вже через 4 місяці. До 2 років перший укол колоти, як мінімум.
тому що далі вже розвиватися, щоб хоча б почала нормально розвиватися. І кріпчити це все. Плюс даємо препарати, що нам виписали, піддержка. То багато чого не дуже дає, звісно, бажано уколи. Дівчинка дуже смілива та хоробра, своєю посмішкою дає сил та вносить хоч трошки позитиву у дні своїх близьких. В родини таких коштів немає. Всі сімейні заощадження пішли на обстеження. Працює тільки батько, мама постійно з дитиною. Батьки і вся родина благають про допомогу. На екранах ви бачите реквізити, за якими кожен може зробити внесок, який подарує Ганусі шанс на нормальне, повноцінне життя. Фатальна рибалка. Загинув чоловік із Мукачева. 3 серпня о 14:05 до служби порятунку надійшло повідомлення про утоплення рибалки в озері поблизу села Горбок Іршавського району. За словами очевидців, чоловік наодинці ловив рибу. На гачок потрапила велика рибина, яка потягла рибалку за собою в воду. Він втратив рівновагу і потонув, оскільки глибина водойми в цьому місці становила 4 метри. Для проведення пошукових робіт на місце події прибуло Хуцьке водолазно-рятувальне відділення аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Водолази прочісували дно та о 16:30 знайшли тіло утопленника, жителя міста Мукачева. Чоловіка вилучили з води та передали представникам правоохоронних органів, зазначили у ДСНС України в Закарпатській області. Водойма потерпає від людської недбалості. Закарпатські рятувальники продовжують розчищати сміттєвий затор на річці Боржава. Про це повідомила прес-служба МВС у Фейсбук. За інформацією правоохоронців, наразі зібрано понад 110 кубічних метрів сміття. Зазначається, що причиною цьому є паводок, що пройшов у червні. Роботи тривають. До ліквідації наслідків затору залучено 3 одиниці техніки та 10 рятувальників, а також плавзасоби, йдеться в повідомленні. І знову про планові роботи по розчищенню Боржави від сміття. Який об'єм роботи вже виконано рятувальниками, біля яких населених пунктів, чи проводитимуть очисні роботи відповідні інстанції на інших річках Закарпаття, та про те, що ж робити, аби стихійні затори надалі не виникали, розповіли на брифінгу для журналістів у Закарпатській ОДА. Розчистка одного зі сміттєвих заторів на річці Боржава біля села Нижні Ремети, що на Берегівщині, яка стартувала 30 липня, практично завершена. Звітують про пророблену роботу представники аварійно-рятувального загону спецпризначення. Працівники наші і техніка працює щоденно, з самого ранку до тої можливості, до самого вечора, з яким можна це працювати. Дуже багатого пластику на поверхні, і під цим пластиком навіть ми не бачимо, що в наявності є, чим приходиться з нами стикатись. Це безпосередньо деревина. Деревина є різних розмірів, різних діаметрів. Для того, щоб до кожної деревини добратися плав засобами і особовим складом, це треба провести розчистку цього даного пластику. Дуже тяжка від того, що вона намокла. Це затрудняє особливості розчистки і швидкість його. 110 кубів сміття вже витягнули на цьому місці, з них 60 вже розкрижовано на березі і буде використано для соціальних потреб. Рухатимуться рятувальники поетапно зверху від русла річки Боржава. Загалом розчистять 13 завалів, які утворились на відстані 10 кілометрів. Доступно поки що нам для виконання робіт перших 3 завала. Інші завали знаходяться на території заповідника. Складність робіт полягає в чому? Важкодоступність місць. Значить, наступний етап. 10 завалів, практично 10 завалів знаходяться в урочищі Атак, що є заповідною зоною. Для того, щоб зайти нам в заповідну зону і почати роботи по розчистці завалів, це є наплавні ліси, нам потрібно проводити відповідні чистки для того, щоб змогла зайти хоча б техніка невеликогабаритна, а та, що зможе функціонально, технічно допомогти. Утворилися затори здебільшого після повені, проте купи пластянок та побутові відходи, які пливуть у Європу і руйнують екосистему наслідків впливу людини. Приділять увагу й превентивній роботі з місцевим населенням, адже чимало з них викидають непотріб у річки або на берег. Тому вирішити проблему засміченості річок можна тільки комплексно. Наразі ведуться перемовини з підприємцями про утилізацію пластику. Після Боржави розчистять інші річки краю, що допоможе уникнути повеней восени. Мукачівці обурені. У житловій зоні міста будуватимуть сміттєспалювальний завод. Рішенням депутатів Мукачівської міської ради, враховуючи рекомендації постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, товариству з обмеженою відповідальністю «Євроконтинент» надали дозвіл на розроблення детального плану території, що розташована в місті Мукачеві по вулиці Крилова Івана, з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств перероблення.
переробної, машинобудівної та іншої промисловості, тобто для будівництва сміттєспалювального заводу. Новина про будівництво заводу по вулиці Крилова місцевих жителів просто обурила. Люди вийшли на протест. Кажуть, бояться, що життя поряд із таким об'єктом перетвориться на справжній жах. Повітря після спалювання сміття загострить проблему легеневих хвороб та онкології. Місцеві не розуміють, чому у Мукачеві влада вирішила, що сміттєспалювальний завод має бути ледь не в центрі міста, посеред житлових забудов. Мукачівці заявили, мітинги не завершаться, поки міська влада їхні побажання не почує. До слова, питання про дозволи та слухання щодо побудови заводу обговорювали вже і на сесії міської ради. Тож цілком імовірно, що незабаром розпочнеться його будівництво. Служба безпеки України у Закарпатській області блокувала схему незаконного переправлення гуртових партій деревини цінних порід до країн Євросоюзу. На пункті пропуску Ужгород співробітники СБУ попередили чергову нелегальну поставку за кордон. У вантажному автомобілі, що прямував до Європи, правоохоронці виявили цінні породи дерев на майже 800 тисяч гривень. За даними слідства, протиправні поставки організувала одна з регіональних компаній. Попри мораторій на вивезення з України лісоматеріалів або пиломатеріалів цінних та рідкісних порід дерев, фірма нелегально продавала ліс цієї категорії іноземним замовникам. Аби уникнути викриття, експортер вносив до митної декларації дані, що не відповідали реальному виду та якості сировини. Наразі відкрито кримінальне провадження та тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до контрабанди лісу. Румун та закарпатець хотіли підкупити прикордонників. Прес-служба ДПСУ повідомляє про факти підкупу на різних ділянках кордону. В пункті пропуску Лужанка громадянин Румунії пропонував прикордонникам Мукачівського загону хабар, щоб не перебувати на самоізоляції, прямуючи в Україну. Іноземець пропонував правоохоронцям 50 євро. В пункті пропуску Тиса вже українець за пропуск автомобіля з пасажирами на виїзд з України поза чергою пропонував прикордонникам 20 євро. Разом з грошима правопорушник намагався дати військовослужбовцю клаптик паперу з даними автомобіля. Понад столітній Вишківський міст у аварійному стані. Його опори підмиває тиса, і вони потребують негайної заміни чи укріплення. При черговому паводкові чи повені переправа може просто не встояти. Вишківський автодорожній міст через річку Тиса у аварійному стані. Об'єкт побудований ще понад 100 років тому, і останні 70 з них його не реконструювали. Минулоріч тут були зроблені перші кроки до відновлення переправи, зокрема проведений ремонт дорожнього полотна. Однак старі опори мосту потребують негайної заміни чи укріплення, в тому числі і через те, що русло річки Тиса змінило свій напрямок в результаті звуження міждамбового простору з боку Румунії. Він якісно зроблений, але йому вже дуже багато років. І зараз вся проблема в тому, що русло річки Тиса змінило свій напрямок і йде нагрузка тільки на дві опори. Всього є опор 9. Сама більша загроза для нас – це оце румунська дамба. Можете подивитися? Це румунська дамба на цьому боці за Явлиниці. От вони зробили з святої повені, зробили от таку. 21 гектар. На тому боці є таке здання, де ставлять мітки. Бачите, в 2001 році вода була на тому рівні. У 70-му, коли тячево пливло, знесено було тячево, от така була вода. Зараз після цієї дамби у них води вже не буде. Але вся суть у тому, що вода... Вони піднімають висоту на нас, так? Вода, доки не було цієї дамби, вода розпливалася по території Румунії. Зараз вона стиснута і вся маса води йде на нас. У цьому є наша велика загроза. Тобто вони обмежили зону затоплення в Румунії? Вони звузили міждамбовий простір, таким чином піднімається висота і пришвидшується рух хвилі. Як наслідок, утворюються чималі острови з гравійно-піщаної суміші та гілля, які є завадою для розлиття тиси на більшу площу. Це наш міст. І найбільша загроза цьому мосту – цей острів, який утворився. Це 24 гектари землі. Він відбиває русло Тиси в цю сторону до нас на дамбу і створює нам тут загрозу. Ми втратили свої 160 гектарів землі, плодородної землі, вона лишилася от тут, у цьому районі. От тут була молочно-товарна ферма у 2000 році, у цій точці. Ми регулярно, щорічно звертаюся в райдержадміністрацію, надаю нам допомогу. Навіть інколи два рази на рік ми з допомогою надзвичайників то все розчищуємо.
і чекаємо другого паводка. Але якби... А що це за один паводок такий? Це оце останній. За один паводок? Він був чистий. Всі острови наносів від гравійно-піщаної суміші, від дерева, які зараз утворюють близько 12 гектарів, їх треба звідти вичищати, тому то дасть можливість розгрузити навантаження на дві опори і дасть можливість запрацювати всім 9 опорам. Але за цей час одну з опор підмило настільки, що вона вже зараз знаходиться в аварійному стані. Влада Хустщини підкреслює, вирішувати проблему потрібно негайно, або бодай знайти тимчасовий спосіб її вирішення. Якщо будувати міст, то це багато коштів. Хоча є зараз програма на державному рівні, це будівництво мостів, але це великі кошти і, звичайно, що потрібно всі брати програми участь. Але зараз я б рекомендував терміново робити якісь рятувальні роботи і усиляти цю опору, тому що сполучення може не бути. І якесь тимчасове рішення, на то піде 1 000 000 гривень чи там 500 000 гривень, то хай би проєктанти сказали, але це тимчасове рішення. Тому що воно зараз на божій совісті. Практично висить в повітрі. Хустяни сподіваються на підтримку обласної влади у вирішенні надактуальної проблеми Вишківського мосту. Адже при черговому паводкові чи повені переправа може просто не встояти. На Закарпатті туристичний бум, на Синевирі затор із автомобілів. Минулий тиждень став піком перевантаження туристичних об'єктів на таких локаціях, як Синевир, Шипіт, водоспад Кам'янка, фортеця Тустань. Як розповів у соціальній мережі Facebook користувач Ігор Губіліт, туристична інфраструктура останнім часом і так була завантажена. Але після того, як локації почали відвідувати приїжджі на власних автівках, на дорогах почали утворюватись величезні черги. У публікації чоловік зазначає, що людям варто спочатку визначитись із локацією, яку хочеться відвідати, а тоді вирушати, адже назвати відпочинком годинні стояння в чергах не можна точно. Підручники для шкіл, в яких здобувають освіту представники національних меншин не тільки Закарпаття, а й інших регіонів України, надрукують за державні кошти до початку нового навчального року на базі потужностей видавничого підприємства «Патент» в Ужгороді. Замовник навчальної літератури – Міністерство освіти і науки, а посередник – видавництво «Світ», з яким співпрацюють вже 15 років. Які книжки побачать світ цього року, кому дістануться та яким тиражем – детальніше Ірина Ковальчук. Українська мова, румунська мова, інформатика, література. Я досліджую світ румунською та молдавською мовами тощо. 10 підручників для 3-х і 7-х класів шкіл, де навчаються нацменшини, побачать світ до нового навчального року. Друкують їх в Ужгороді. Замовляється папір. Там у нас є дільниця, де є розмотка на формат, який нам потрібен. Ну, потім той папір йде в друкарський цех, там друкується. Ну, а на цій дільниці вже йде основна фальцовка, фальцуються листи, які вже на другому етапі, на дільниці брошуровки, підбираються в книжку. Від 1700 до понад 3000 примірників кожного видання. Таким тиражем розійдуться книги до закарпатських шкіл, а також до закладів міст Одеси і Чернівці. Поліграфічне підприємство займається цим вже понад 15 років, співпрацюючи з видавництвом «Світ», що має дозвіл Міністерства освіти і науки. На друк підручників для нацменшин і фінансується державним коштом. По готовим їхнім файлам ми їх видруковуємо і потім отримуємо з Міністерства освіти рознарядку і по рознарядці відправляємо у школи і склади, які там передбачені в нашій Закарпатській області, це в основному йде. Потім іде Чернівецька область, відправляємо, відправлення здійснюємо, і в Одесу. Чому в Одесу? Тому що туди йдуть молдавські підручники, в Чернівці йдуть, як правило, румунські і трошки угорські, а в Закарпатті – румунські і угорські. Крім підручників для нацменшин, поліграфічне підприємство забезпечує освітні заклади усіх районів Закарпаття шкільною документацією. Це шкільні журнали, книги наказів, бібліотечні формуляри, учнівські квитки, табелі тощо, загалом 12 видів документів. Менш ніж за місяць початок нового навчального року, тож підручники мовами нацменшин готують до видання. На конкурс бюджету громадських ініціатив Мукачівської міської ОТГ 2021 подано 8 великих та 7 малих проєктів. Один із них – створення притулку для безхатьків та одиноких людей. Розташувати його планують на базі колишнього м'ясокомбінату у Мукачеві. Більше розкажуть мої колеги.
«Надія на нове життя» – назва одного з проєктів, який подали на конкурс бюджету громадських ініціатив Мукачівської міської ОТГ-2021. Наталія Кузан, авторка проєкту, розповідає, на меті мають побудувати притулок для безхатьків та одиноких людей. Ідея зародилася ще у березні, адже саме тоді небайдужі містяни вирішили усіма силами допомагати тим, хто проживає на вулиці. Ідея сама ще в нас зародилася в березні місяці, тоді, коли почався карантин. Це була спочатку така якби акція, такого можливо милосердя. Після того, як ми просто задумалися, що багато людей, які в нас живуть на вулиці, тобто безхатченки, які якимось чином проживають і харчуються, їм допомагають люди пересічні, тобто громадяни, які проходять і надають їм їжу. Ну, ми через соціальні мережі звернулися до мешканців Мукачева з проханням допомоги. Тобто баба Галя, багато хто її знає, дав, вона в такому розпачі, в сльозах, допоможіть мені, будь ласка. І потихеньку це все закрутилося. Коли почули про можливість надання соціального проекту на конкурс громадських ініціатив Мукачівської ОТГ, часу не гаяли. Зареєстрували одразу два проекти. Один проект маленький – це на харчування для таких людей, а другий проект – це великий, тобто він включає в себе такий осередок, притулок, де ті люди тимчасово зможуть проживати, адаптуватися, змінюватися, проходити деякі такі психологічні медичні допомоги, тобто щоб вони могли змінюватися і потихеньку вливатися в нашу спільноту, щоб вони могли працювати, жити. Вартість проектів – 300 та 800 тисяч гривень відповідно. Маленькі ми подали на питання, там буде 20 чоловік зможе питатися. Вони можуть отримати і на обід, і вечором питання. Большой проект, это 800 тисяч, это будуть закуповуватися вагончики, ну, кровати, кухня, стиральні машинки, білье постельне, ну, все буде нове. Локація притулку – попередньо площа, де знаходиться колишній м'ясокомбінат у Мукачеві. Притулок планують зробити у вигляді вагончиків. Чому вагончики? Тому що, якщо що, можна локацію міняти. Тобто не тільки в одному місці, а можна поставити їх в інше місце в місті. На тому місці, де буде цей проєкт, там вони будуть і питатися, вони зможуть там постирати собі речі, постричися. Вони зможуть там переспати, да? І от для того, щоб вони по місту ходили чисті і опрятні, щоб вони могли зайти в магазин, купити собі хоча б простої води. Причетні до створення проекту запевняють, людей, які через складні життєві обставини опинилися на вулиці у Мукачеві, багато. І більшість із них з нетерпінням чекають на цей притулок, адже це не просто місце для проживання, а допомога, яка повинна спонукати цих людей знову ставати на ноги і намагатися змінити своє життя. Эти люди, которых мы кормим, они действительно тоже хотят меняться, у каждого своя история. Кто-то был бизнесменом, у кого-то забрали квартиру, банк, кто-то, ну, есть такие люди, которые выгнали из дома. Мы готовы этим людям еще помогать в каком плане? Устроиться на работу. То есть эти люди, они реально хотят работать, хотят меняться, но, к сожалению, нету шансу у них, тому що от в такій житті живуть. Голосування у конкурсі бюджету громадських ініціатив Мукачівської міської ОТГ-2021 відбудеться вже у вересні. Наразі це все. Вже завтра у програмі «Час» дізнаєтесь про наступне. Сезон кавунів, ціни та врожайність, гірський туризм, родзинки Закарпаття. Наразі в мене всі новини. Більше на офіційному сайті М-Студіо та соцмережах, посилання на які бачите внизу екрану. Я ж кажу вам до побачення. Нехай щастить!